Гастритоп. Гармонія травлення. Мої вітання. З вами Марина Шевлюга і до вашої уваги прогноз погоди в Україні на суботу, 27 травня. Спонсор показу Гастритол. Гастритол. Гармонія травлення. Щорічно в останню суботу травня, згідно з указом президента від 25 травня 1999 року, своє професійне свято відзначають працівники видавництв, поліграфії і книгорозповсюдження. Першою українською друкарнею можна вважати краківську друкарню Швайпольта Фіоля, в якій у 1491 році з'явилися перші книги, надруковані кирилицею. А зараз час дізнатися, про яку погоду друкуватимуть на шпальтах газет. У суботу у Західній Україні сонечка бракуватиме, пануватиме хмарний день і на більшій території падатиме дощ. Вночі стовпчики термометрів не сягнуть нижче за плюс 10, вдень від 16 до 19 тепла. У східній частині дощі оминуть лише Донеччину. Середньоденна температура повітря становитиме плюс 18, плюс 23 градуси, вночі до плюс 13. 27 травня на півночі здебільш хмаритиметься, але тимчасові дощі можливі лише на Чернігівщині та Сумщині. Щодо температури повітря, то вдень синоптики прогнозують до плюс 20, вночі не нижче за плюс 11. У центральній частині пануватиме черговий сірий та вогкий день. Небо не плакатиме, хіба що на Вінниччині. Щодо температури повітря, то нічні плюс 11-15 замінять плюс 21 градус в день. На погоду у суботу через дощі нарікатимуть і у південному регіоні, оминуть вони лише Миколаївщину. Денний максимум становитиме плюс 22 градуси, нічний мінімум плюс 10. У столиці України та області мінливо хмарно і сухо. Нічні ртутні стовпчики у межах 12 тепла, вдень до плюс 20. Такою буде субота, 27 травня. Усміхніться дню, відчуйте сили натхнення провести його з користю для себе та оточуючих. Не забувайте, від вашого настрою залежить все – робота, спілкування, події. До зустрічі! Спонсор показу «Гастритоп. Гармонія травлення».